Сьогодні знову з вами ми, Сонячні системи. І сьогодні хочемо проговорити про наступні речі. Багато з наших підписників задають нам питання, що сонячний бізнес, тобто бізнес на зеленому тарифі, будівництво сонячних електростанцій, є насправді дуже складним, дуже ризикованим. Капіталовкладення не виправдані і так далі, і так далі. Сьогодні ми хочемо проговорити про інший вид вкладення цих же грошей, які ви могли вкласти в сонячну станцію. А саме, дуже популярний серед українців інструмент – це нерухомість. Тобто багато людей кажуть, ну, ви маєте 25-26 тисяч доларів, купіть собі квартиру, посадіть студентів і будете на цьому жити, заробляти. Воно має право на життя, і сьогодні ми з вами якраз звернемося до конкретного фінансового порівняння цих речей. І будемо виходити з вами з наступних умов, що ми володіємо сумою станом на 1 січня 2019 року 26 279 доларів. Саме стільки вартує сонячна станція, якщо вкласти гроші в обладнання, в підвищення потужності до 30 кВт з нуля, в лічильник після того, як збудували сонячну станцію. Ну і відповідно за цю суму ми можемо купити от в місті Рівному середньостатистичну квартиру, двокімнатну. Це не елітний будинок, такий собі нормальний будинок, де ми можемо якийсь невеличкий навіть ремонт організувати, але загалом ми на ці всі речі потратили одну і ту саму суму грошей. Тобто 26279 тут, 26279 тут. Тепер давайте все ж таки ми не можемо просто так це все зробити, бо треба якісь припущення, від чогось відштовхнутися. Ми мусимо в квартирі однозначно робити якийсь ремонт хоча б раз на 4 роки і на якусь мінімальну суму, і цю мінімальну суму ми оцінили в 1000 доларів. Тобто ми в нашу цю модель фінансову, якщо когось, до речі, зацікавить якась розширеніша статистика по цих оцих речах, тобто конкретна математика з урахуванням більш складних математичних речей, в тої ж самої чистої внутрішньої норми рентабельності, приведеного доходу і так далі, ми можемо це все надати. Тобто ми раз на 4 роки робимо 1000 доларів ремонт. Ми в кінці 2030 року, загалом проєкт розрахований до 2030 року, оскільки зелений тариф буде діяти до цього року, продаємо квартиру за 70% своєї вартості. Ми розуміємо, що квартира вже була куплена в неновому будинку. Це не є елітна новобудова, тому що ми за ці гроші точно не вкладемося. І в 2030 році ми зможемо продати навіть з урахуванням усіх цих умов за 70% вартості. Ви скажете, що ми ж з вами переживали вже ті моменти, коли був 2008-2007 роки, коли квартири тільки дорожчали. Ну, я вам скажу, що такий момент, швидше за все, не наступить. І навіть якщо він і наступить, то це буде щось надзвичайне, на нашу думку. Якщо ви проти, ну, можете апелювати. Знову ж таки, орендна плата сьогодні, на сьогоднішній день в Рівному становить 200 доларів на місяць, плюс комунальні платежі, і це навіть дуже гарна, як для вас, як для орендодавця, сума, тому що насправді воно коштує ще дешевше, але припустимо, що так. Ну і ви кожного року, знову ж таки, ви збільшуєте плату мінімум на 5%. От виходячи з цих умов, ми зробили наступну модель. Тобто, якщо ви акумулюєте всі ваші доходи без всяких там вартості грошей в часі, ви отримуєте 69 718 доларів з 1 січня 2019 до 31 грудня 2029 року. Сонячна станція принесе вам 72 тисячі доларів з урахуванням, знову ж таки, реальної генерації 35 тисяч кВт на рік, і що принесе нам 6 тисяч доларів доходу. Це якщо ви нічого не споживаєте, знову ж таки. Тепер перейдемо до інших простих речей. Тобто 200 доларів, які будуть вам платити студенти щомісяця, вам взагалі окуплять ваш цей проєкт за 7,7 років. В той же час, як термін окупності сонячної станції 4,4 роки. Тепер, знову ж таки, дата, коли це все окупиться. В 2026 році окупиться ваша квартира, в 2023 році окупиться сонячна станція. Ну і, відповідно, показничок доходності, тобто, коли ми ділимо одну суму на іншу суму, або оцю суму на цю суму, буде 2,7 рази. Він приблизно однаковий, тому що сума там приблизно не відрізняється. Тепер, кінці кінців, що ми хочемо сказати? Що, ну, насправді, ви побачили на початку нашого сюжету, скільки умовностей ми мали закласти в для того, щоб порівняти одне з іншим. І скільки ризиків несе таке капіталовкладення, як квартира. Знову ж таки, це ремонт, це здешевлення, і це, мабуть, чи не найголовніший ризик, тому що він закладений і складає отут найбільшу суму. Знову ж таки, орендна плата, наскільки воно реально буде так само тривати.
І так далі, і так далі. В той же час ви маєте сонячний бізнес, сонячну електростанцію, де ви гарантовано по договору отримуєте, причому договір укладений з вами вже в 2019 році, до 2030 року, де держава, не держава, а енергоринок, гарантує викуп ваших оцих от речей. Тому якби обирати вам, але тим не менше ми бачимо, що ризиковість одного і іншого бізнесу, вона, як на мене, не порівнювана. Тому що для мене от в даному математичному випадку виглядає таким чином, що все ж таки бізнес на сонячній станції виглядає привабливішим. Як ви думаєте, скажіть, можливо, ми не праві, можливо, у вас є інші думки, і ви хочете порівняти ще інші якісь капіталовкладення з іншими речами із сонячною станцією. Будь ласка, пишіть нам, чекайте на вас.